Вітаю! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Просимо підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Ми працюємо, аби ви отримували лише перевірену та достовірну інформацію. Сьогодні ми говоримо з Катериною Лунгул, ведучою і волонтеркою, як виявилося. Катя, вітаю! Слава Україні! Я люблю героям тепер слава. Так розпочинати будь-який розмову. Катю, від ведучої свят телепрограм до волонтерки. А як стався цей перехід? Чому ти вирішила все ж таки зайнятися допомогою? Для мене це було, напевно, також неочікувано, тому що перший день, коли розпочалось вторгнення Росії на наші території, і мені сказав, чоловік розбудив мене о 5:30 ранку і сказав, що Катя, почалась війна. Я, чесно, не повірила. Я до останнього не вірила, навіть коли це все говорили, всі ЗМІ про це писали. Він пішов на роботу, я також по своїм справам, тобто наче все нормально. Потім на другий день, зранку він мені сказав, що я не можу сидіти вдома, тому що я працював в органах, я йду сам, я не буду чекати, поки мене мобілізують, я піду сам у військову частину. Він пішов, його забрали. Я зрозуміла, що я точно знала, що їхати нікуди не хочу і не буду. Я залишилась сама. Я розуміла, що треба щось робити. І воно якось пішло в мене, знаєш, якось автоматично. Перші, там, другий, третій, четвертий день я займалась чисто переселенцями. Тобто я навіть не знаю, як це так вийшло. Угу. Просто почали мені телефонувати люди. Кать, підкажіть нам, будь ласка, Кать, підкажіть нам, будь ласка. І я отак цілими днями шукала хостели, готелі, спілкувалася з ріелторами і так далі, і так далі. Потім автоматично мої знайомі військовослужбовці, там комусь освятувала, з кимось була знайома, хтось з органів, почали мені писати, Кать, ти можеш там допомогти тим-тим-тим. І от воно якось так закрутилося, що я навіть сама не очікувала від себе, що я зможу, тому що я зрозуміла, що це не так просто, чесно кажучи. Так, так. Це не просто там десь подзвонив, забрав, віддав. Тобто тут треба знайти, знати, що це перевірений товар, де придбати, привезти, налагодити логістику, знайти людину, знайти кошти. Це дуже важко. Ти маєш понад 13 тисяч підписників в Інстаграмі. Для нашого міста це блогер. Можна і так сказати. Я не кажу, що це блогер, це просто лідер, лідер думки, можна так сказати. Це велика кількість людей на тебе підписана. Як допомагає тобі впізнаваність в волонтерстві? Чи допомагає взагалі? Чи вдалося якось, умовно, конвертувати? Чесно, напевно, це на першому місці. Угу. Чому я була спокійна, я знала, що у мене вийде допомагати, тому що реально я так вдячна усім людям. Поряд зі мною зараз повинні сидіти дуже багато людей, які роблять і допомагають. Хтось, ти там даєш кліч, там треба зібрати на то, моментально тобі цю суму накидали, ти кажеш, все, супер, збір є, все купили, показали, відчиталися. Треба, не знаю, там мішок картоплі передати, мені додому привезли 7 мішків картоплі. І в мене все завалено, морква, буряк, картопля. У нас люди, чесно, просто неймовірні. І я кожному вдячна за те, що вони допомагають. Той там десь спитала, тобі сказали, той іншому передав. І отак воно по цепочці йде. Ти сказала, що мобілізували твого чоловіка, бачили відео, що він на передовій. Він у третій лінії оборони. Так, так. То ти, по-перше, мабуть, неймовірно хвилюєшся і, не як ніхто, знаєш потреби військових, які зараз в них потреби, чого їм не вистачає, чи ми можемо їм допомогти? На даний момент все, що стосується якоїсь амуніції, це все купили. Амуніцію я повинна тільки у тому випадку, якщо вони у гарячій точці і у них щось простріляли. Понятно, вони форму носять і зрозуміло, що ця форма постійно десь щось з нею трапляється. Угу. Або згоріла, або ще. Тобто вони можуть тоді сказати, нам треба то-то-то. Або там замовляли нещодавно там тактичні кросівки, тому що у барствах їм дуже спекотно. Треба було їх знайти, закупити, там 10 пар взяти. Все, що треба, це зараз вони просять на те, що ми готуємо постійно посилки на схід.
Вони просять, дайте нам, будь ласка, їжі, тому що ми будемо роздавати тим цивільним, які залишились в селах. Їх небагато, можливо, 7-10 людей, треба медикаменти постійно, те, що вони просять багато, треба. Вони навіть кажуть, консерви у нас є, бо якась консервація, дайте нам, будь ласка, щось із продуктів. І оптика. Оптика, звичайно, потрібно завжди. Це тепловізори, це приціли, це прибори нічного бачення, тому що вони реально можуть врятувати життя. Ну і броніки, і каски. Це завжди потрібно. Зараз в тебе на сторінці навіть відкритий якийсь збір. На що збираєш зараз? Так, да, я дуже хочу постаратися назбирати на прибор нічного бачення, який одягається на очі, і він має точку розпізнавання людей. Він мінімально коштує 160 тисяч, мені говорили сумою 225 і 250, але хоча б я кажу, та ну ви що, я такі суми нереально зібрати, а хоча б мінімально так, і тому я... Ну, я ще не анонсувала це, але хочу зробити найближчими днями. Зараз я хочу зробити благодійну акцію. Дуже багато майстрин рукоділля, які долучилися, привозять мені свої роботи. Сподіваюсь, якщо все вдасться і місто дасть мені документ, що можна це зробити, і все буде добре, то я думаю, що ми будемо продавати ці штуки, і виручені кошти підуть також на цей прибор, щоб пошвидше його купити. Угу. Бачили, що ти за кордон з'їздила не на відпочинок, а в справах. Що вдалося закупити? Знаємо, що і машини ти якось приганяла. Чи складно це зараз зробити? Чесно, я ні разу в житті не була за кордоном. І Польща – це перше місто, куди я поїхала за кордони. Коли я тільки їхала, деякі підписники мені писали, ну хоч відпочинеш. Я така, ой, клас, побачу Польщу. Це було просто, це був жах, чесно, тому що ми придбали машини, і потім ми дізналися, тобто вони вже стояли в Польщі, і ми дізналися, що буде цей новий закон льова розтоможення, і ми почекали трошки, щоб вже він вийшов у свою силу, і поїхали. Так, як... Я не знала, як це правильно робити. Ми там трошки напортачили з документами. Добре, що зі мною була волонтер Світлана Ніколаєнко, з якою я, в принципі, зараз і працюю. І вона дуже сильно допомагає мені. Це якимось там документами, зв'язками, з військовими і так далі, і так далі. Вона допомогла і це зробила так, щоб ми швидко це все пройшли. 3 дні ми стояли на кордоні. Тобто ми там, і можна сказати, спали і їли. Коротше, і коли ми приїхали на кордон, нас розвернули, тому що не було одного документу. Тобто, ну, не все так просто, як здається. І пишуть, та там взяв машину на ЗСУ і поїхав. От не все так просто. Тим паче, коли зараз, от на даний момент, такі черги у 15 кілометрів. І ми тоді стояли, була черга десь, можливо, ну, 7 кілометрів. А скільки машин вдалося вже придбати військовим? 2 машини, одна на громадську організацію, друга на ЗСУ. Тобто вона приїхала, поставлена на баланс, документи на руках, я відзвітувала, що от вона. І я думаю, ну не хочеться, звичайно, говорити, але я сподіваюся, що вийде ті 4 машини, які також там Світлана зі своїми друзями, які з Чехії, домовили, що вони надали кошти, щоб можна було придбати ці машини. Там їх 4, я сподіваюся, що от ми чекаємо, тому що ними пересікаємо кордон, а люди, які нам допомагають, і ми тільки у Львові можемо їх забрати. Я сподіваюся, що, дай Боже, щоб усе вийшло, тому що ми вже довго чекаємо. Катя, по яких напрямках зараз ти допомагаєш, що відправляєш, і як вдалося налагодити цю логістику, тому що, ну, я так розумію, що з подібним до 24 лютого ти ще не зустрічалася. Як вдалося налагодити цю співпрацю саме з військовими? Ти знаєш, проблема навіть не в тому, щось знайти або купити, а от саме з логістикою, через кого відправляти. Тому що, напевно, останній тиждень ми просто нічого не робили. Ми не могли нікому нічого відправити, тому що там було в окупації, в блокаді, там котел, і просто ніхто не може вибратись. Ми зі Світою знайшли 2 шляхи, як це все відправляти. Перше, у нас є дівчинка, яка їздить туди з 14-го року. І ми, коли є можливість, от ми там знаємо, що на цьому тижні буде їхати машина на 2 міста. І ми швиденько, багато всього що тоді наскидуємо. Їжу відправляємо, так. Да.
дуже багато, щоб вони могли там всім пороздавати. І друге, я вже забула, що я хотіла сказати. Про схід. Про схід. Відправляємо через неї. Або другий момент, коли ми знаємо, наприклад, що Свята дізнається, що військові приїжджають сюди. Ну, не по дуже хорошому приводу, ми це розуміємо, і будуть їхати назад. Наприклад, колона машин буде їхати, і ми розуміємо, що ми швиденько можемо загрузити ці машини. Ми збираємо, і також їх загружаємо, там десь шукаємо форму, швиденько купуємо, десь там обувь купуємо, ну, тобто по-різному буває, дивлячись, які запроси. Катя, напередодні ми з тобою говорили, ти не можеш підрахувати, да, скільки грошей вже люди відправили, тому що це постійні якісь донати. Але скажи, будь ласка, чи важливо звітувати за витрачені кошти? Наскільки це от важливо? Дуже важливо. Дуже важливо, тим паче після, ну, ти точно читаєш новини, коли там десь в Івано-Франківську, у Львові, десь взяли громадську організацію, там благодійну, там волонтера, коли просто збирали кошти. І зараз і люди насторожено до цього ставляться, і донатять тільки тим, в принципі, людям, яких знають. Довіряють. Ну, в принципі, я і сама така. Якщо до мене приходить якийсь запрос, я його 300 разів буду перевіряти, хто звідки, яка бригада, який напрямок, передова, не передова. І тільки тоді допомагати. Тому що зараз дуже багато людей, які просто хочуть там тому волонтеру написав, тому, так ідуть по кругу, і потім у нього є 5 приборів нічного бачення. Ну і на цьому все. От, тому дуже важливо звітувати. Я от багато, я десь був якийсь такий закид до мене, що я, ну, начебто піарюсь на цьому всьому. Я пояснюю людині, що, по-перше, треба показувати людям, що ти ось це зробила. І, будь ласка, також не треба сидіти там вдома, ви також можете долучитися. Ви можете принести там, не знаю, пачку цигарок, ви можете принести, не знаю, там буханку хліба, і це вже буде класно. Я не буду на це витрачати кошти. І по-друге, це, не знаю, напевно, якась патріотична штука, що от подивіться нашим хлопцям. Це реально, воно тоді туди дійшло. І ваші кошти, куди ви мені скидували, воно все дійшло. Це дуже важливо робити. Катя, життя змінилося наше на до і після, але ми вже впевнені в тому, що ми переможемо. Питання часу лишилось. Да. Чи думала ти, чим будеш займатися після війни? Чи повернешся до розважальної такої сфери? Чи вплинуло на тебе це волонтерство? Чим плануєш? Чесно, не знаю. Зараз я знаю одне, що роботу я буду шукати однозначно, тому що все одно треба якусь копійку заробляти, а не сидіти без діла. Тому що, да, зараз волонтерство все одно не займає так багато часу. Да, якісь там ми пробуваємо там через листи привезти гуманітарну допомогу, кудись з'їздити. Це все робимо, але треба все одно чимось займатися. Чесно, я не знаю. Я живу сьогоднішнім днем, завтрашнім, чекаю, поки мені напише чоловік, що у нього все нормально, що потрібно, і все. Єдине, що я можу сказати, що дуже сильно змінила війна цінності, напевно, як і у всіх. От реально, ти по-іншому все сприймаєш. Ти сприймаєш свою родину, своїх друзів. Ті друзі, з якими ти спілкувалася, ти під час війни зрозуміла, що це взагалі не ті люди, з якими потрібно спілкуватися. А ті люди, які взагалі були, можливо, десь і ворогами, або ти взагалі з ними не віталася, вони навпаки почали тобі допомагати, і ти просто в шоці від цього, бо це круто. І ті люди, які мають там Apple Fixit, CropHub, дуже багато інших у нас організацій, вони реально круті, вони також дуже багато роблять. І не знаю, можливо, я навіть і менше роблю, ніж вони, серйозно. Катя, але ми все одно дякуємо тобі за цю розмову і за те, що ти робиш для нашої країни, для наших хлопців. Дякую. Бо навіть невелика справа – це велика перемога. Дякуємо вам, глядачі, за увагу. Тримаємо стрій і наближаємо нашу спільну перемогу.